Через наслідки ворожих атак на енергетичну інфраструктуру в Україні на сьогодні маємо значні проблеми з електропостачанням та теплом. Наразі проблеми зі світлом автоматично викликають перебої з централізованим опаленням, водопостачанням та водовідведенням. Як справляються з цими викликами, працівники КП «Богуславське житлово-комунальне підприємство», розповів керівник підприємства Олег Олексієнко. Ситуація критична у всій державі, і, на жаль, також стосується дані відключення, дуже глобально стосується. Підприємство працює 24/7, посилені групи. Навіть часом відключають центральну водоподачу і центральну котельню від електроенергії, що дуже накладно щодо горючого. Всі інші котельні, а це значна кількість, тому це і села, і місто, всі працюють на генераторах. Виникають проблеми вже з генераторами, тому що генератори самі працювати не можуть по 18 годин. І, відповідно, вже генератори починають виходити з ладу. Тобто шукаємо з міської ради спільно зараз варіанти, як знайти резервні якісь генератори, чи придбати їх, чи в когось позичити. Тобто проблеми дуже насущі, гарячі, підприємство працює, місто отримує тепло, воду, можна сказати, в повному обсязі. Да, на жаль, виникають питання, от, наприклад, в неділю не було світла цілу ніч, перед обідом включили світло, все місто зразу почало споживати воду. Відповідно, пішов розбор води такий, що до декого вода просто не то, що вона не подавалась, просто фізично об'єм труби не дозволив, щоб вона у всіх була. Тільки світло виключили, вода знову у всіх з'явилася без проблем. Відповідно, у нас ще є підйоми на воді, які також працюють на генераторах. І КНС, які качають стоки, працюють на генераторах. Це дуже накладно, це дуже і кошти, і пальне, і всі дуже розуміють, що це генератори. І зараз вже вони починають, на жаль, виходити потроху із ладу, хоч і далі опалювальний сезон. Чи з розумінням відносяться споживачі, громадяни міста до таких незручностей? На жаль, чомусь у нас більше негатива. Тобто, мене навіть залучали нашу бригаду, ми їздили в Київ, допомагати розігрівати Київ. То, відповідно, там жах. Не дай Боже, воно все це Богуслава. Те, що там в Києві. Тому що наші їздили хлопці з газовими балонами, розігрівали, допомагали рятувати столицю. Тобто, всі розуміють, що у нас йде в державі війна, і від електроенергії, від нестачі страдають всі. Не лише люди, а страдають і підприємства, і, відповідно, підприємство страдає ще більше, можливо, як люди. Тому що наша задача – забезпечити людей водою і теплом. Основна задача. І нікого, на жаль, не цікавить з людей. Є в нас генератор, є в нас пальне, є в нас... Всіх цікаво, що воно все повинно бути, все повинно працювати. Проплата, на жаль, за воду так же само. У нас облік води. Люди ще й досі не можуть зрозуміти, що потрібно ставити лічильники, потрібно за воду звітуватися, потрібно за воду платити. Немає зараз нічого безкоштовно не буде. Якщо ми хочемо мати воду, ми повинні за неї сплачувати. Дорога вона? Да, можливо, дорога, згідно з вами. Але ж зрозумійте, чим більше будуть люди платити добросовісно за воду, тим дешевше буде вода. Просто-напросто. На сьогоднішній день знову значну кількість вартості води перекриває міська рада, щоб воно утримувати дане підприємство. Тобто ми всі хочемо мати воду, тепло, при цьому хочемо, щоб за тепло не платити, за воду не платити, щоб все було дешеве, все було безкоштовно. Ну, на жаль, так воно не буде. І я сподіваюся, закінчиться війна, і в цьому ми наведемо лад. І ми ж як йдемо в магазин, ми ж беремо хліба четвертинку або половинку. Стільки можемо купити, або стільки з'їсти. Ну, чомусь за воду ми можемо брати і не платити. Не обліковувати, не ставити лічильника. Ну так, на жаль, вже час цей минув. Цього не буде. Це стосується всіх. Не тільки квартир, а й приватного сектора і всіх інших. Іншого варіанту в нас немає. По 40 років трасам. Воно прийде час, коли ми просто можемо залишитися без води. І не цікаво, навіть якщо ми всі разом платити, вже просто буде пізно щось робити. Тобто люди повинні самі до цього підходити здраво, розуміло. І розуміти, якщо ми хочемо мати воду на ближайший час, щоб вона постійно була, значить потрібно по-людськи до цього відноситися, потрібно платити. Хочемо мати тепло, зараз закінчиться опалювальний сезон. Будь ласка, всі повинні в будинках розібратися зі своїми системами. Тому що ми подаємо тепло. Якщо в квартирі холодно, це не ми. Значить, десь якась проблема в будинку. Нас, значить, прочистити, десь може трубу помити, десь треба помити, треба цим займатися. А в нас опалювальний сезон закінчиться, всі забулися. Потім чекаємо початку опалювального сезону, а в нас холодно. А що ви робили до опалювального сезону? А нічого не робили. Ждали, а вдруг воно саме. Не буде нічого самого. Це стосується фінського містечка, це стосується дуже багатьох. Тобто до цього треба... Ми не несемо відповідальність за будинки. Люди повинні це зрозуміти, а за квартири тим паче. Тобто ви самі собі, ми подаємо тепло, а ви повинні його забезпечити, щоб вам було тепло, нашим теплом.
Жорсткі графіки відключення світла можуть тривати всю зиму. Як ви вважаєте, ми вистоїмо? У нас просто немає іншого варіанту. Вистоїмо в будь-якому випадку, тобто подобається нам це чи не подобається, як би воно не було, важко, не важко, і на роботі, і в нас, повірте мені, в мене люди є, що живуть на роботі, по 3-4 дня просто живуть на роботі, живуть. І хочеться їх заходити, якось щось з цього, якось винаходимо ту можливість, на жаль, і такої можливості заходити немає. Але люди добросовісно працюють, виконують свої обов'язки, не дивлячись на морози, на все, аварії, зразу стараємося моментально реагувати, тобто і днем, і ночі, тобто, щоб у нас не було будь-яких зупинок. Тобто, на жаль, з цим відключенням світла ми не попливаємо. Ця зупинка, коли світло виключається і запускається генератор, вона відбувається автоматично. Це ми не можемо повпливати. На жаль, горить багато електроніки, багато йде затрат. Проблеми є, але я вам скажу, я думаю, якби не гірше.